Ми знаємо, що вже більше півроку ми не можемо ухвалити той законопроект і забрати до державного бюджету ті грошові кошти, які були вкрадені Януковичем і його партією. Ми бачили, як Латвія зробила це молнієносно просто. Забрали 50 мільйонів євро і нікому нічого не пояснювали. Наша держава півроку мучиться з цим. Сьогодні в нашому залі лунало багато тез, що начебто якісь міфічні прокурори-розбійники будуть ходити і забирати майно у всіх. Це виключно є неправдою, оскільки майно буде забиратися у корупціонерів. І в першу чергу я хочу зацитувати, що здійснюється виключно стягнення необґрунтованих активів, здійснюється за рішенням суду, за результатами розгляду позовної заяви генерального прокурора. Тому, шановні колеги, не брешіть собі і не брешіть українському народу. Більше того, я хочу розвіяти другий міф про те, що начебто буде необґрунтовано просто все забиратися. Ні, є виключно дві підстави. Це позов може бути пред'явлений про стягнення таких активів виключно до власника, якщо він є номінальним або якщо він є підозрюваним у кримінальному провадженні. Все це, що я зараз говорю про ці всі міфи, це зводиться до одного, що виключно генеральний прокурор повинен зібрати необхідну доказову базу про те, що це є награбовані, корумповані активи злочинця, того, про кого ми зараз говоримо кожен день в цій залі. І про те, що ми говоримо тільки на словах боротися і боротися, але не ухвалюємо цей законопроект. Тому, шановні колеги, сьогодні ми маємо багато інформації про те, що дійсно, якщо ми сьогодні не ухвалюємо цей закон в першому читанні і до кінця року не ухвалюємо його з необхідними правками і зауваженнями до другого читання, у нас не буде шансу включити гроші, які вже передбачені в проєкті державного бюджету, до його наповнювальної частини, і не буде шансу профінансувати з цієї частини нашу армію, не буде шансу профінансувати соціальні виплати, які Янукович вкрав. Це мільярди, мільйони, мільярди гривень. Тому, шановні колеги, є інформація з різних джерел, що дійсно зараз планується викупити ці активи, які ми не можемо з вами забрати до державного бюджету, за 20% їх вартості. Це чергова корупційна оборудка. Тому ухваленням цього законопроекту ми можемо припинити цю незаконну корупційну оборудку. І саме Народний фронт нещодавно звернувся до Національного антикорупційного бюро з метою розслідувати всі заяви пана Онищенка. І сьогодні ми не маємо права не ухвалити цей законопроект.